пропонують якби сім'ї загиблого атошника, дідича, дати цю як квартиру. Ну, перед цим вибирають якби у бібліотеки поміщення. Я там спеціально сьогодні побував. Ну, ясна річ, сокольний колок, холодно, сиро, там, рибок бачив. Я вважаю взагалі недостойним. Хлопець воював, мерз, ну, а тут під гарним соусом потім дадуть це житло, як житло сім'ї. Будуть, діти будуть далі, тато в холоді воював, діти будуть в холоді жити. У мене мама на першому поверсі живе, навіть не на цокольному. І то я розумію, що з підвалу там іде холод і всякий негаразд. Вважаю це трохи, трохи недостойним таким подарунком сім'ї загиблої. Зверніть увагу, як роздаються матеріали на сесії. Папочка така тіпа. Відкриваємо папочку. Ні, главное в місії ні одної жінки. Любі жінки, щастя вам, любові та злагоді. А сьогодні для цього. Це просто праздник. Комісії пропонується прийняти рішення про скасування рішення виконавчого комітету Трускавецької міської ради від 17.09.15 року номер 195 про передачу нежитлового приміщення по вулиці Стебницькій, 76. Керуючись пунктом 15 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, а ця частина Закону про місцеве самоврядування говорить про те, що ми маємо повноваження скасовувати рішення виконавчого комітету, якщо вони суперечать чинному законодавству, Трускавецька міська рада вирішила скасувати рішення виконавчого комітету таке-то у зв'язку з порушенням частини 3 статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації. Оскільки рішення про передачу бібліотеки на баланс КП «Трускавець житло», проєкт цього рішення не був оприлюднений вчасно на сайті міської ради, власне, він взагалі не був оприлюднений на цьому сайті. Комісія прийняла рішення рекомендувати Раді розглянути проєкт рішення про скасування рішення виконкому номер 195 від 17 вересня як таке, що було прийнято в порушення Закону України про доступ до публічної інформації. Далі справа за сесією. Тобто, якщо сесія проголосує цей проєкт рішення, рішення виконкому буде скасовано. Отримала я копію оцього проєкту рішення, і ми маємо надію, що в четвер все-таки сесія збереться, і депутати розглянуть це рішення. Я надіюсь, що своїм мудрим, виваженим рішенням ви не дозволите надалі нищити наш культурний осередок в місті, наші установи, які працюють на благо всієї громади.